До 65-го військово-мобільного шпиталю у часі в Ярі передали гуманітарну допомогу. Медичний одяг, одноразові інструменти, бинти та рукавички привезли за програмою «Допомога Схід». Долучилися і французькі благодійники. Подробиці далі в сюжеті. У цих коробках – медичний одяг, одноразові інструменти, бинти, рукавички та засоби гігієни для хворих. Усе отримали за програмою «Допомога Схід». Це знадобиться. Це допоможе для надання кваліфікованої медичної допомоги пораненим, які надходять до нашого шпиталю. Допомога «Схід» – це спільний проєкт Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, Французької асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна» та благодійної організації «Благодійний фонд Варнави». Він з'явився у 2018 році. Раніше до цього шпиталя вже передавали ліжка, тумбочки та холодильники. Тут пацієнти можуть розмістити свої якісь скоропортящі харчові продукти, ті самі кефір. Якісь молочні вироби можуть розміщувати в холодильниках. Наразі їх 4 в нас знаходиться, а тумбочок прикроватних отримали близько 40, в принципі, забезпечили половину нашого госпіталю. Щодня до шпиталю привозять нових пацієнтів. Важкопоранених переводять до Харківського госпіталя. Важка робота, снаряди, погрузки, розгрузки, то і грижа вийшлася. Поки що обстеження. Медична допомога нормально надається. Госпіталь призначений для надання допомоги пораненим, травмованим та хворим. 24/7, як говориться, в будь-який момент часу та доби. Звичайно, бувають різні, бувають менш тяжкі, більш тяжкі, як поранені, так і хворі. Деякі приїжджають з тяжкими захворюваннями, ми їм надаємо допомогу. Юлія Синельченко, новини на Суспільному.